Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Етап чемпіонату Росії з картингу, який мав відбутися з 9 до 11 вересня в Євпаторії в окупованому Криму, перенесли у Грозний, РФ. Це сталося після вибухів на військовому аеродромі Саки в Новофедорівці за 20 кілометрів від Євпаторії, повідомив телеканал «Настоящее время». Про зміни в розкладі чемпіонату з перенесенням останнього, самого етапу перегонів цього сезону з окупованого Криму до Чечні, повідомляли на сайті «Картинг Росії» 19 серпня, за 10 днів після вибухів на військовому аеродромі Саки і за 3 дні після вибухів на авіабазі окупантів у Сімферопольському районі. У чемпіонаті країни-агресора з картингу в класі «Міні» 2022 року бере участь 10-річний Роман Фаасен. Як з'ясували журналісти з розміщених на сайті «Картинг Росії» протоколів змагань, це син старшої доньки російського президента Володимира Путіна Марії Воронцової від першого шлюбу із громадянином Нідерландів Йорітом Фаасеном. Роман Фаасен представляє у змаганнях Москву, пише «Настоящее время». Онук Путіна брав участь у 5 із 6 етапів чемпіонату поточного сезону. Збоку на автомобілі у нього розміщено прізвище і прапор країни-окупанта, а на ремні огонщика – прапори РФ та Нідерландів, пише «Настоящее время». Перегоновий шолом Фаасена пофарбований у жовто-жовто-гарячі кольори. Зверху зображений срібний двоголовий орел. Нагадаємо, на військовому полігоні російської авіації у селищі Новофедорівка – у тимчасово окупованому Росією Криму після масової детонації 9 серпня знищено більше ніж 9 літаків. Супутникові знімки українського військового аеродрому Саки у Криму. До та після позаштатної ситуації. Як бачимо, там не 9, а значно більше демілітаризованих російських літаків, йдеться у повідомленні. Хто вміє добре рахувати обсмалених рашистів, пишіть нам у коментарях, яку кількість авіатехніки втратили окупанти на аеродромі Саки, іронізують у відомстві. На авіабазі окупантів явно сталася масштабна пожежа, а кратери, які видно на супутникових знімках, могли з'явитися внаслідок точних ударів дальнобойного боєприпасу, зазначив засновник Bellingcat Еліот Гіггінс. Україна свою причетність до вибухів заперечує. Ми тут до чого? Це, можливо, компенсаторні механізми неефективного управління всередині Збройних сил РФ, заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. До зустрічі. Глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.